Битва за Буковинський ефір. Глядачі Чернівецького телеканалу ТВА замість програм про місцеве життя бачать заставку «Рейдерське захоплення». З понад півсотні працівників в офісі компанії залишився один – Василь Забродський. Він називає себе чинним директором і решту колективу у приміщення не пускає. І не визнає нового керівника, якого тиждень тому призначили збори засновників каналу. Про медійний розкол далі. Він зник з екранів 6 березня. Чернівецький телеканал ТВА, що не був під контрольним владі, в один день опинився під замком. У офісі, де лишилися мікрофони, відеокамери, ефірна машина, зачинився колишній директор каналу Василь Забродський. Він же і власник приміщення, яке канал орендує до липня. Забродський вирішив не визнавати рішення зборів засновників, які усунули його з посади. Новий очільник ТВА, тата Кеплер, намагається переконати, що працівників пустили у приміщення. І показує витяг з Держреєстру про те, що керівник тепер вона. Є моя частна територія, на яку я не хочу нікого допускати. Так, вещи, все, точка. Вещи, пожалуйста, в міліцію пишіть. Чашка, укажіть розмір, рисунок і забирайте. Я все видав, лично ось тут на порозі. Василь Забродський заявив, він створив власну компанію ТВА Плюс і запрошує журналістів до себе на роботу. Колектив розколовся, заявила згодом на прес-конференції тата Кеплер. 26 з 54 працівників звільнилися з ТВА і подалися до ТВА Плюс Забродського. 15 людей залишилися, решта ще не визначилися. Поки триває конфлікт, страждають глядачі. Я хочу звинитися перед зрителями телеканала ТВА и еще перед нашими рекламодателями за то, что в последнее время они были втянуты в конфликт, который сложился между учредителями. Все журналисты, насколько мне известно, написали заявление об уходе по собственному желанию и несколько операторов, несколько инженеров монтажа. Вот, но с нами осталась обалденная и талантливая команда людей, которые, я уверена, смогут обеспечить эфир в самое ближайшее время. В ефірі каналу немає. На сайті можуть бачити Василя Забродського у програмі про місцеву ринкову мафію, у якій йдеться про представників опозиції. Нардеп Максим Бурбак, якого цитує молодий буковинець, вважає, що конфлікт на ТВА відбувається з таємної підтримки голови Чернівецької обладміністрації Михайла Папієва. Бо влада не хоче втрачати перед виборами такий телеканал. Василь Забродський стверджує, що його звільнили незаконно і збирається оскаржувати рішення в суді. Кілька разів звучала теза, що засновники мене найняли, засновники мене не хочуть. Я опосередковано є співзасновником телекомпанії. Протокол про усунення або про звільнення. До сьогоднішнього дня ні співзасновники, ні нове керівництво, так зване незаконне, не представило мені документів про те, що я усунутий. Чинний гендиректор ТВА тата Кеплер вимагає від правоохоронців притягнути до кримінальної відповідальності Василя Забродського. Вона вважає, екс-директор здійснив рейдерську атаку на приміщення та майно, що належить телеканалові. Таку заяву вже подали на ім'я керівника обласного ОМВС. Любов Ніколаєва, ТВА.